нікуди не дітися від цього порівняння. Постійно йде порівняння двох країн, двох культур. Не впевнений, що це конструктивно, але так є. Так, на Майдані багато людей говорять російською мовою. Тут багато киян, а кияни – це люди, які в своєму житті користуються двома мовами, є білінгвами. Я теж часто використовую російський язик. Ну, така тут в Києві ситуація.